на жаль, ми захворіли, і наша донечка принесла нам вірус якийсь, і ми от всі перехворіли, тому от зараз ходимо потім послухати, чи все вже добре. У дитячому лікувальному закладі амбулаторну поліклінічну допомогу отримують понад 40 тисяч дитячого населення Тернополя. Особливу увагу тут приділяють немовлятам до першого року народження та дітям з вадами розвитку. Молода мати Олеся разом з маленьким синочком сьогодні прийшла на плановий щомісячний меддогляд хлопчика. Умовами та якістю надання медичних послуг задоволена. Вже 11-й раз. Напевно, бачили зміни? Бачу. Як ремонти робилися зараз? Чи задоволені всі ті ще? Задоволені всі. Капітальні ремонти тут не відбувались вже багато років. У структурі дитячої лікарні – 2 стаціонарні відділення та 6 поліклінічних. Цього року вже відремонтували та облаштували меблями 3 поліклініки – на вулиці Миру, Данила Галицького та Київській. На даний момент вдалося залучити на капітальний ремонт приміщень Тернопільської міської дитячої лікарні більше 2 мільйонів, десь 2,4, якщо я не помиляюся, мільйони гривень. З них на цю установу пішло, по-моєму, трохи більше 700 тисяч. Зроблено просто майже все нове. Нова штукатурка, нова підводка води, нова сантехніка, вся нова, нова реєстратура. Нові кабінети, запасний вихід, центральний вхід, то зовсім інша поліклініка. Якщо б хтось порівняв ту букву і тепер, то просто би не пізнав. Важливим є те, що у міській дитячій лікарні працюють одразу 2 відділення, де лікуються діти з усієї області. Це гематологічне та інфекційне відділення. В інфекційному відділенні передбачено палати боксингованого типу та звичайні палати. В Тернополі є 6 дитячих поліклінік, всі вони філіми Тернопільської міської дитячої лікарні. Загалом лікарня обслуговує понад 42 тисячі діток. Крім того, там працює 2 відділення, які мають функції обласного. В цьому році так на паном співпало, що виповнюється 30 років дитячої лікарні. Власне, хотів за той дати завершити повністю ремонтні роботи, тому закінчені повністю ремонти в всіх найбільших дитячих поліклініках. Ремонтні роботи проведені. На жаль, це не є завершення всього, що необхідно ще зробити для поліклінік. Сьогодні переконалися в тому, що потребує заміни і меблі, потребується придбання оргтехніки, тому що якщо ми поліклініки дорослі перевели на електронне обслуговування і електронні черги, також на те, щоб діти від паперових карточок до електронного обліку, то в дитячих це тільки треба зараз починати робити. Тому це ще перспектива цього 2017 року. Комфортно після ремонту, тільки то, що можливо ще зараз дуже запах від ремонту, а це для дітей не дуже цікаво, але можна чекати і на вулиці, можна чекати під кабінетом, черг немає.